Так, зараз у нас буде ексклюзивне інтерв'ю. Немає болта, такого інтерв'ю у нас ще в компанії не було. Можна побачити, як воздух виходить з траку. Ну нічого собі. Ми до нього йшли десь рік. І нарешті людина, з якою ми будемо проводити це інтерв'ю, наш знаменитий, на все Чикаго відомий фліт-менеджер Андрій. Привіт. Яка модель траку найкраща, Христі? Каскадія. Є таке. А це тепер сказала Христя, яка не дуже шарить, які моделі траків найкращі. А що ти скажеш? Якщо вибір мій, Ага. суто мій, то я обираю Volvo. Volvo. Любу Volvo. Люба Volvo дуже гарна. Приклад. У нас багато траків Каскаді, у нас там трохи Volvo є. Але Volvo не так часто має проблеми в дорозі, як Каскаді. Це факт. І ще є такий дуже гарний приклад, чому Volvo вона краще для водія. Наприклад, коли якась проблема з DEF-системою у Каскаді, то зазвичай це в нас є там півгодини, щоб зорієнтуватись та знайти якийсь шап. А Volvo нам завжди дає 3 години, щоб ми там могли вибрати якийсь шап, обрати та відправити туди водія. І це нас дуже просто спасає від товінгу. Тому от ви робіть висновки. Ситуація така, йдемо до трачку, да? Угу. І про що ми будемо сьогодні говорити, Андрюха? Про поломки в траках, які в нас були самі дорогі аварії. Самі дорогі, так. самі, це нормально. Найдорожчі аварії, які для компанії були. Те, що потрібно заміняти інколи завчасно, правильно. Коротше, будемо робити обзор трака і трейлера. Подивимося, на що звертати увагу. Фліт, проведе нам такий, я би сказав, PTI, правильно? Так, це трачок. З чого почнемо? На що ми звертаємо увагу, коли к нам приїжджає якийсь водій, там овнер-оператор? По-перше, я дивлюся на ці айрлайни. Вони не повинні бути якісь там порізи, вони повинні бути такі самі, щоб ми не бачили тут ні порізів, ні якийсь кацок на цю пружину, тому що коли ці айрлайни підключені до трейлера, то потрібно, щоб вони були у підвішеному стані. Щоб не торкалися до цього і тим самим не протиралися. Якщо трак заїжджає на вахову станцію, то інспектор це бачить, і для нього це просто тригер зупинити трак та перевірити цей трак. Дивимося, щоб кожен болт він був на місці, щоб він був закручений. На деяких вахових станціях є камери, які прям дивляться у колеса. І вони це теж фіксують, для них це теж є такий самий тригер. Немає болта, вони вже автоматично це все бачать, на вейстейшені. Також є, у нас була така ситуація десь 2 тижні тому, коли водія зупинили на ваховій станції, тому що в них стояли якісь прилади, які фіксували, що з колеса йде потік повітря, так. І вони просто це побачили і зупинили, що в тебе є арлік. Я думаю, що це якось іде нерівномірна вага йде, на колесо. Коли в тебе одне спущене колесо, то на друге більше ваги йде, і вони це можуть бачити. Що цікаво, що я бачив ці відео, це не перший же випадок. Я бачив, як інспектора дають таку фотографію, там просто можна побачити, як воздух виходить з траку. Нічого Тому вони собі. таке ставлять. Може це якось називається як рентген, я не знаю. Тому якщо ви думаєте, що там маленька дирочка, то не похуй. У вас просто буде повід інспектору до вас домахатися, побачити, і він вас зазвичай зловить на такій штуці. Потім вони також дивляться на ці матклафи, тобто вони повинні бути тут, вони повинні бути з рефлекторами. Для будь-якого інспектора це violation, це тригер, щоб вас зупинити та дати вам другий левел перевірки траку. Так, як оці діргарди відкриваються? Тоді я розказую, що багато водіїв, які приходять до нашої компанії, вони не знають, як відкривати діргард. Не знають. Чуєш, а чого з одної сторони тільки був закритий? Це приклад того, що коли водій відкривав, він просто не закрив його. Це, якщо чесно, це п'єць. Їде водій, і ця херня, як йому лупанеться отак наперед, це можна охуїти. Андрій нам відкрив капот. Зараз ми передивимося
а таке basic, щоб просто розуміти, що відбувається в цьому траці. Давай. Зазвичай у Potrip Inspection потрібно багато чого дивитись, але я просто прошу водіїв, тому що вони, не кожен водій взагалі хоче щось там дивитись. Я просто прошу дивитись за fuel filter, тому що це дуже важливо. Якщо він повний, то його потрібно замінити. І у нас от був новий трак, там буквально він проїхав там 200 миль, і цей фільтр був повністю забитий, тому що був дуже поганий дизель. Також водію потрібно дивитись на кулант, на антифриз, щоб він був, наприклад, у такому ж стані. Треба дивитись масло, просто дивитись, що немає якихось ойл-ліків, ватер-ліків, що все от повинно виглядати більш-менш так. Це така базова інспекція траку. Неважливо, який трак, новий, старий, завжди потрібно відкривати капот кожного дня і дивитися, що під капотом. Бо тут дуже часто буває щось таке, що може спортитися. Навіть в нових траках інколи буває, що щось десь від'єднається, щось десь протреться і може бути проблема на $1000. І ще violation можна одразу отримати, коли водій його ставить на другий та третій левел, і він просто підходить до капоту, він не може відкрити дергард. Це автоматично вони рахують, як він не може відкрити капот. Дивитесь, чи немає ніяких потьоків, чи все чистенько. Як бачите, що масло десь тече, під низ подивилися, сюди глянули, чи колодки нормальні, водичку тут доливати, чи кондиціонер працює, можете потрогати інколи, бо має бути це дуже холодне, якщо він працює. А якщо не працює, буде тепле. Обов'язково потрібно провіряти повітря. Це можна зробити, як у нас вчили в тракових школах, коли водій просто сідає за трак та спускає воздух, користуючи гальма. Truck and trailer brakes. Самий базовий спосіб, якщо це тиша, ми просто можемо там трак заглушили, почекати десь 10 хвилин і потім просто прислухатись, чи є десь airleak. Якщо у вас немає airleak, то стрілочка на датчику не повинна зменшуватися. Якщо вона хоч чуть-чуть зменшується після того, як ви просто стоїте і нічого не робите, значить вже проблема. Як його ще можна провірити? Можна зажати гальма і дивитися. Коли ви зажимаєте повністю гальма, ви бачите, наскільки швидко спускається ота повітряна стрілочка. Якщо вона дуже швидко спускається, значить дуже сильно щось пропускає. Зазвичай це може бути чембер. Airbag, chamber, так. Це такі дуже Поширені часті штуки. проблеми. Це брейк чембер. Так. Він може спускати звідкись. Якщо з нього витікає повітря, значить він вже не працюючий, його обов'язково треба міняти, і у вас гальмів на тому колесі немає. Тому це така штука, за якою треба дуже дивитися. Ладно, закриваємо тричок. Так, дивіться, обов'язково знати, як. Коли ми зачиняємо, то треба потягнути до себе, а потім так от поставити і все. І отак він і тримається, і роздягається. Роздягається. Обов'язково треба закривати капот, бо відкриється капот чи на машині, чи на траці. Це вже неприємності і великі проблеми. Що по трейлері? По трейлері все те ж саме, просто ми тут дивимося, що бачить інспектор, коли їде трак через вагову. Дивиться, щоб мінімум 2 пружини тримали ці воздушні лінії. Якщо немає одної з них, все це violation. Потім він дивиться також на ці клипси. Це заборонено тут мати якісь там хомути пластикові. А тут є, я вже бачу. Ні, ці штатні. Ну, це вже violation, бачите, зламаний. Це не буде прям violation, але просто якщо ці 3 лінії вони просто замотані у якийсь, кожна замотана у якийсь пластиковий хомут, то все, це недопустимо. Це взйоб. Обов'язково дивитися, щоб оця лінія попадала під оцю штучку. Я не знаю, як вона називається, але нас через це вже теж були виїли, і це дуже неприємно. Зайдемо під трейлер на цю сторону. Подушки, тормоза, гальма. Можете купити собі ключик на 10 або спеціальний інструмент і регулювати собі гальма раз у 2 тижні. Особливо, якщо ти овнер, ти можеш це робити і ти будеш Зекономити $200. $200 на ремонті. Обов'язково дивитися за лампочками, щоб всі лампочки світили.
Робочий, флітовий засіб. Ми собі тачки купляємо на каналі Дебівель. Дякую. З днем народження! Ну я зараз не буду, тому що я в каблуках. Але треба додати, що цей трейлер приїхав десь 2 години тому. Ну В так. ідеалі потрібно, щоб рефлектор був спочатку до кінця був наклеєний, не порізаний. Це не є таке, що там 100% дадуть це violation, але якщо буде якийсь там інспектор там, штату Вайомінг, він 100% скаже, що це violation і все. Якщо він дасть вам перший левел і нічого не знайде, то за це він дасть вже violation. Як завжди, виїдуть просто так. Андрій, давай поговоримо про аварії. Як ми реагуємо на аварії? Це прибутково для компанії, коли трак попадає в аварію. Була аварія в січні, тут на відео будуть потім фотографії, я вже там скинув. Це була дуже дивна аварія в компанії, на одному з компаній траків, коли водій рухався зі швидкістю 7 миль на годину на гіпермаркету, на паркінг-лоту гіпермаркету, клінінг приїхав. А вже не треба, він казав, що не Все, треба. я вже, пускай вже роблять. Може, блядь, Та та я як? вже заказав. Водій сказав, мені не треба клінінг, приїхав, тому вже зробимо такий маленький подарок. Це було в січні, коли водій їхав на паркінг-лоту. Дивна аварія, тому що водій наїхав на жовтий стовпець, десь довжину 1 метр. Я думаю, що він просто завтикав у телефон. Мабуть, він дивився, як виїхати з цього паркінг-лоту, тому що це був штат Нью-Джерсі. І він просто не помітив, як його трак заїжджає на цей жовтий стовпець. Все це свято для нього коштувало іншуренсній компанії $25 000. Тобто там був товінг $10 000, приїхало 3 товінг-машини, тому що трак треба було дуже обережно витягувати з цього жовтого стовпця, щоб не пошкодити ще більше трак. Потім його відвезли ще в сервіс. І саме дивне у цій ситуації було те, що водій, перше, що він мене запитав, чи заплатимо ми йому за простій, що він цілий день чекав на товінг. Інше питання було, коли ми вже йому дамо інший трак, щоб він далі працював. Але що цікаво, що ми йому дали інший трак, і десь через 2 тижні він ще нам лупанув трейлер. А потім просто звільнився і все, тому що він не захотів. Ось такі неблагородні водії бувають, і ми їх наймаємо, не знаючи про це, тому що коли робимо employment verification, ніхто нам про це не говорить. Ну, тепер, як мінімум, якщо у нас будуть питати, що то був за водій, ми обов'язково будемо розказувати всю правду і повідомляти наступні компанії для того, щоб вони розуміли, кого вони беруть на роботу. Ну, чувак собі дуже розумно придумав. Прикріпив собі ось ці штуки і тримає тут запаску в разі поломки чи ще чогось. Дуже розумно насправді. Раніше я колись ставив такі штуки, коли працював на шапі, але нас заставляли свердлити ось тут дирки і прикручувати. Було піздець як напряжно насправді. Просверлити оці балки сверлом, сверла грілись, ламались. Недостатньо у мене було досвіду з цим. Коротше, постійні факапи були. Але це майже в кожен трейлер компанія раніше ставила. Тому ці штуки це дуже важливо, дуже важливо. Тому, якщо ти оунер, постав собі, воно не дуже дорого коштує, мені здається, пару баксів, але може зекономити тобі на дорозі проблемки. Осторожно, фліт. Осторожно, фліт. Ти собі так вибираєш те, що тобі Осторожно, фліт. Тобі. Або цей трейлер купили, який возив отакі всякі штуки, він просто купив, або він сам їздив на хазматі, що є теж дуже прикольно, тому що газматовські грузи завжди газматові вантажі зазвичай дорожчі оплачуються, ніж прості, але треба мати спеціальний CDL під це. Коротше, перед тим, як водій виїжджає, оунер-оператор, ми завжди кажемо, прийшли на manual inspection. Для чого ми це кажемо? Так, ми в нашій компанії робимо annual inspection кожні 3 місяці. Не тільки в нашій компанії, я знаю, що це Багато де. Так, багато у яких компаніях таке практикують, тому що ми вже за наш експірієнс зрозуміли, що є водії, які все роблять дуже гарно, але є такі водії, які говорять, бро, в мене все окей, це з траком добре, але ми таких водіїв відправляємо на TA Travel America, на Pilot, робити новий annual inspection, якщо вона в нього дуже стара.
І коли такий водій приїжджає на такий тракстоп, якщо в нього є проблеми з брейками, то це 100% тракстоп його не відпустять. Вони йому відразу кажуть, що з брейками ти повинен їх поставити, або ми викликаємо поліцію. Чи допомагаємо ми водіям, овнерам грошима? Якщо вони зламалися, кажуть, чуєш, позич мені бабок. Ну, типу, в мене тут ремонт на 5 тисяч, я тобі віддам, вже завтра віддам. У нас є водії, які з нами довго працюють, і якщо в них там просять 1-2 тисячі доларів, то це виноситься питання на обговорення, і зазвичай ми даємо зелене світло. Якщо цей водій працює там десь 2 тижні, То, скоріше за все, ні. ще ні.